Бути батьками непросто. І це потребує також енергії. І деколи життя є непросте. І деколи ми виснажені. І зараз навіть говорять, так як говорили раніше і досі, про професійне вигорання, то зараз говорять те, що може бути теж батьківське вигорання. І нам важливо цього не допустити. Нам важливо мудро турбуватися про себе. Бо тільки тоді ми можемо теж мудро турбуватися про наших дітей. Це так, як в літаку нам кожен раз нагадують, коли є розгерметизація, то ми в першу чергу, як батьки, маємо собі взяти кисневу маску. Бо тоді ми зможемо потурбуватись про наших дітей. Нам важливо цього не забувати. І тому так важливо мати підтримку, бо нам потрібна допомога. І деколи нам просто потрібні маленькі канікули, щоб мати цей час на віднову. Тому нам теж так важливо плекати якість наших стосунків і насамперед подружніх стосунків. Тому що ці стосунки є джерелом нашої сили, джерелом нашої стійкості. І коли вони є стійкі, надійні, коли вони сповнені любов'ю і розуміння, нам набагато легше справлятися з завданнями батьківства. Тому теж так важливо є, що ми маємо регулярний час на віднову, на ресурсні активності, на турботу про себе. І ми не чуємося, що це егоїзм. А ми навпаки розуміємо, що це ознака мудрості. Бо коли ми вміємо турбуватись про себе, ми зможемо добре турбуватись про наших дітей. І, звісно, нам важливо берегти наші сили і мудро розподіляти навантаження. І не перенавантажувати себе надміру. Хоча зрозуміло, що деколи обставини життя є складні, але нам дуже важливо мудро берегти наші сили. І нам теж потрібно зростати в мудрості, як батькам. Ми вчимося в житті стількох важливих дисциплін. Вчимося в школі, здобуваємо професійну, вищу освіту. Потім ще часом все життя маємо продовження професійного розвитку. Водночас бути батьками – це одне з наших найважливіших призначень у житті. І воно теж потребує знань, воно теж потребує компетентностей, воно потребує мудрості. І нам є теж важливо вчитися цього, вчитися на досвіді, вчитися рефлексуючи, вчитися осмислюючи власний досвід, вчитись теж через книжки часом, через гарні лекції чи курси. Але вчитися, хотіти справді зростати в цій мудрості батьківства. І, звісно, ми будемо робити помилки, бо ми не можемо бути завжди досконалими батьками. Але це не страшно. Нашим дітям не потрібні досконалі батьки, бо від кого вони тоді навчаться бути недосконалими дітьми і недосконалими людьми? Їм потрібно бачити, що ми вміємо помилятися і визнавати помилки, і просити вибачення, виправляти і теж пробачати собі, бути добрими до себе і бути добрими один до одного, до наших дітей і бути добрими один до одного в подружжі, бути неусудливими, бути підтримкою. І наостанок найважливіше. Ми даруємо нашим дітям не просто лекції про стійкість. Ми даруємо їм приклад нашої стійкості. Ми даруємо їм не просто слова і повчання, як любити чи як бути мудрими. Ми даруємо їм насамперед наш приклад того, як ми вчимося мудро жити. І приклад того, як ми любимо. Ми даруємо любов. А ми можемо подарувати тільки те, що є в нас. Тому нам так важливо зростати. Нам так важливо плекати в собі стійкість, зростати в мудрості, зростати в любові. Це безперервна подорож, і ми робимо її теж разом з нашими дітьми. Вони надихають нас, вони вчать нас, вони ведуть нас до нових обріїв. І це справді прекрасна подорож. В добру путь нам!